Вітаємо з України. Новини на відкритому. У студії з вами Вікторія Вахрушина. І про головні події на цю годину дивіться далі у випуску. Зараз ситуація в області стабільна. Російських окупаційних військ на Дніпропетровщині немає. Кордони під захистом ЗСУ повідомили у штабі оборони області. Водночас ворог не припиняє гатити з далекобійної зброї по громадах, що межують з Херсонщиною. У Криворізькому районі ніч знову пройшла неспокійно. Орки з ураганів вдарили по території Гречано-Подільської громади, поцілили в поля. Під обстріли потрапило також село Шестерня Широківської громади. Там є руйнування будинку, пошкоджено дах та вибиті вікна. Але на щастя, ніхто не постраждав, кажуть у Криворізькій районній військовій адміністрації. Решта території Криворізького району все спокійно, без надзвичайних ситуацій, без обстрілів. Тож, шановні, наші хлопці працюють на території Херсонської області. Як я вчора говорив, є позитивні результати. Тож, не опускаємо руки, працюємо, допомагаємо тому, хто потребує допомоги. Майже 250 повідомлень про зруйноване обстрілами житло зареєстрували на Дніпропетровщині. Хоча насправді родин, які залишилися без осель або чиї дома зазнали серйозних ушкоджень, набагато більше, кажуть в обласній військовій адміністрації. Лише в Зеленодольській громаді на Криворіжжі, що найбільше постраждала від обстрілів окупантів, понад 300 квартир та ще більш ніж 500 приватних будинків. Аби зареєструвати майно, знищене або пошкоджене внаслідок бойових дій, власники можуть звернутися до ЦНАП. Це нова послуга, яку надають у центрах адмінпослуг. Адміністратори консультують людей та допомагають оформити заяву через застосунок «Дія». Заява потрібна, аби отримати компенсацію. За кожним фактом руйнації проводять експертизу та оцінюють збитки. Майже сотню касетних боєприпасів від «Торнадо» знайшли і знищили в Апостолому. Про це повідомили в Головному управлінні ДСНС України у Дніпропетровській області. Рятувальники та поліція завершили обстеження міста після ворожих обстрілів. Територія була засипана небезпечними елементами заборонених снарядів. Боєприпаси були як на приватних подвір'ях, так і на вулицях населеного пункту. Після атаки в місті пошкоджені дахи та вибиті вікна у 20 приватних будинках. Нагадаємо, у ніч проти 23 червня ворог 6 разів вдарив по Апостоловому. Підступно поцілив по житлових кварталах та цивільній інфраструктурі. Через обстріли був пошкоджений газопровід. А в деяких районах через перебиті комунікації зникли світло та вода. «Азовсталь» – «Фрі Маріуполь Дефендерс». 25 червня практично по всьому світу пройдуть міжнародні мітинги на підтримку захисників «Азовсталі», які зараз у полоні. Ініціатором акції стала група «Вирій». Проєкт підтримала і Асоціація родин захисників «Азовсталі». Головна мета мітингів – нагадати світові про героїзм наших азовстальців, привернути увагу міжнародних організацій та забезпечити постійний моніторинг ситуації. Адже кожен герой «Азовсталі» має перебувати в належних умовах, забезпечений усім необхідним та якнайшвидше повернутися додому. Організатори мітингів зазначають, щодня список країн, де заплановані акції, поповнюється. Зокрема, своє слово на підтримку захисників Азовсталі скажуть у Великобританії, США, Польщі, Португалії, Швеції, Австрії, Словаччині, Німеччині, Італії, Турції та інших державах. На мітинги закликають брати з собою українську символіку та плакати, присвячені Азовсталі та Маріуполю, наголошуючи «Разом ми сила». Фронт гумору та сміху. У Дніпрі комік Андрій Кит влаштовує благодійний сольний стендап. Він анонсував його у прес-центрі відкритого. Гумористичний вечір присвячує допомозі ЗСУ. Усі зібрані кошти направить на допомогу армії. Це вже другий благодійний сольник артиста з початку повномасштабної війни. Окрім цього, він бере участь і у групових стендап-виступах. За 4 місяці вже зібрали 250 000 гривень. Черговий сольник Андрія 26 червня о 18:00 у закладі First Wave. Ціна квитка – 200 гривень. Стендап-комики – это первые артисты, если нас можно так назвать, люди, которые первые начали давать концерты в принципе во время боевых действий. Я понимаю, люди не готовы к концертам, к полномасштабным фестивалям, а юмор помогает в такое время справиться, поэтому мы давно занялись, наверное, еще в начале марта начали делать подобные вечеринки, и, ну не вечеринки, это можно сказать вечера, где люди могут прийти, расслабиться, отдохнуть на 2 часа, просто забыть про тот ужас, который творится в нашей стране, и плюс еще помочь нашим военным.
Місця щасливих людей. Концерт під такою назвою в Україні 26 червня о 20-й. Транслюватимуть його одночасно понад 100 регіональних телеканалів. Ініціатори телеконцерту – Нацрада з питань телебачення та радіомовлення, громадська організація «Центр розвитку», «Медіафорум» та музична премія «Юна». На сцені виступатимуть гурт «Скрябін», «Казка», Артем Пивоваров, Сергій Танчинець із гуртом «Без обмежень», ТНМК, Наталія Могилевська, Іван Наві, Руслана. Телеконцерт благодійний. Збиратимуть кошти на відновлення української медійної інфраструктури, яку зруйнували рашисти. Кожен зможе задонатити за QR-кодом, який буде на екрані. А ще, окрім виступів українських зірок, транслюватимуть сюжети про медійників. Про тих, хто попри обстріляні телевежі, розтрощені офіси та окупацію, мужньо виходить в ефір. Понад 100 телекомпаній і радіостанцій постраждали від цієї агресії. Причому постраждали не у сенсі якомусь там психологічному, да, або там матеріальному, а постраждали у прямому сенсі. Тобто вони розтрощені, а вони розграблені і вони не можуть працювати не тому, що не хочуть, а тому, що ну просто не мають на чому. Збитки рахуються мільйонами доларів, тому що це були дуже, ну так би мовити, дуже укомплектовані, да, дуже технологічні телекомпанії, які втратили буквально все. Тисяч квадратних метрів доріг із квітня. За час війни в області оновили 22 місцеві автошляхи. Нині проводять ямковий ремонт у Дніпровському, Кам'янському, Новомосковському, Синельниківському і Павлоградському районах. Зокрема, зараз оновлюють одну з вулиць Підгородного. Ремонтують по ділянках, обирають найпроблемніші. Алгоритм простий. Спочатку зрізають старе покриття, прибирають пил, наносять бітумну емульсію, а вже на неї укладають 6-сантиметровий шар асфальту. Не, ну это хорошо. Машина не убивается. Дороги хорошие. Это я рад за нашу страну. Знаете, как говорят, что мы и воюем, и работаем. Мы сьогодні в умовах такого дефіциту, да, палива, розуміємо, що зайві ямки на дорозі це зайві витрати палива, тому цей ремонт, не дивлячись на те, що він потягне за собою якісь кошти певні, так? Але він буде економити дуже багато коштів, тому що хороша дорога – це хороший якби, трафік, в якому не витрачається багато ресурсів, ну, в першу чергу, пального і часу. Вітерець та прохолода радують нас кілька днів, проте незабаром синоптики знов обіцяють спеку. Жара – випробовування не лише для людей, але й для домашніх тварин. Через особливості фізіології пухнастики переносять її набагато важче. Перегрів може призвести до серйозних наслідків. Щоб цього уникнути, треба переглянути режим дня. Насамперед змінити час прогулянок, робити це по можливості в затінку, перевозити улюбленців краще зранку або ввечері. Не залишати улюбленців у закритих машинах і завжди мати для них воду. Найчастіше до перегріву схильні кішки та декоративні породи собак, а також тварини, які мають довгу, густу та темну шубу. Влітку потрібне особливе піклування, особливо тваринам вагітним, дуже великим породам собак, тваринам з ожирінням і маленьким цуценятам. Не рекомендується перегодовувати тварин, рекомендується дуже багато питної води ставити тварині в відкритому доступі, щоб максимально забезпечити її, ну, прохолодною водою. І це була остання інформація на цю годину. Більше новин на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети на YouTube. Дякуємо, що дивитесь «Відкритий». Разом наближаємо перемогу України. До зустрічі у наступному випуску новин.